Карині 14 років. Вона вже третій рік бере участь в різдвяному вертепі. Разом з іншими дітьми ходить подвір'ями, колядує та виступає. Ми ходимо, робимо такий вертеп. Діти різного віку, ми розказуємо слова, поємо різні пісні. Ходимо і дітям цікаво. І в итоге у кожного, виходить, ми збираємо і немного грошей, і конфети, і вкусняшки різні. Вот так вот ходим и сами узнаем историю и различные, примеряем на себя роли и получаем удовольствие от того, что ходим и рассказываем это людям. С каждым роком охочих выступать дедалі больше. Навіть роли на всех не вистачає, кажуть організатори. Тому наступного року планують ще більше вертепів. Ця ідея нами виношувала вже давно, тому що в нашій родині така традиція. Ми завжди на святвечір їздимо, колядуємо і несемо благозвістку про народження Бога. Я вважаю, що це одна з таких фундаментальних традицій, яку мають дотримуватись, і дітки мають в цьому зростати. Тому ми започаткували традицію саме різдвяного вертепу. Ввечері різдвяний вертеп організували і на центральній площі. Свято супроводжували колядки, різдвяні пісні та виступи козаків. Ми кожен рік вітаємо наше місто Дніпро із водінням кози, з обрядом водінням кози. Ми вітаємо весь люд, який навколо нас, і щедрівками, щоб достаток благополуччя, щоб у нас було у нашій великій родині. Всі, хто святкував Різдво на площі, підспівували та танцювали. Мені дуже подобалось, реально дуже круто. Більше енергетика, я прям встаю, чесно, в восторгі. Обично я смотрел вертеп на больших сценах, а на маленьких сценах воно как-то по-сімейному, как-то вот по-домашньому. Тобто чувствується какая-то атмосфера доброти, тепла. Саме актори вертепу додають справжнього духу Різдва, який нам завжди потрібний, незалежно від віку, погоди чи місця перебування. Добрі пастушки несуть у дім радісну звістку та наповнюють наші серця щастям та спокоєм. Олександра Філь, Дар'я Пшенична, Євген Кудінцов, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».